зараз ми виставляємо творчі доробки Володимир-Волинських художників. Це 59 картин і 18 художників. Це проєкт, який розпочав Український фонд культури задля того, щоб показати таланти. Саме оці пересувні виставки дають поштовх для того, щоб люди займалися саме образотворчим мистецтвом. Тобто людина не працює в корзину, не працює десь на склад. Вона працює для того, щоб свої твори показати десь людям. Вона тішиться там. Моя улюблена картина. Я думаю, що це в мене одна із вдалих робіт. Та я як пишу, то пишу швидко. Десь може бути місяць часу. Просто є такі ідеї, які розвиваються швидко, а є такі, що потрібно тривалий час. Іноді робиш, а потім потрібно трошки призупинитися, помислити і продовжувати далі. В основному це вечірній час, коли всі сплять, і я вже маю можливість сам з собою побути, поміркувати, зосередитися. Це осіння тематика. Це була в нас виставка на осінню тематику поза минулого ще року. То я так цю дівчину, так я собі от портрет, я от так собі представила жінку осінь. Змішана техніка. Туди йде акрил і пастель. Це йде сухий пензель, олія. По ночах не малюю, я малюю в день. Ну, звичайно, темою якось, знаєте, виношую. У мене вже було 5 персональних виставок.